Сьогодні у програмі «Світ очима художника». Перша анімаційна подорож по історії Чернігова. Історія однієї арт-спадщини. Музична терапія від Хмари. Знищення української культури. Про це і не тільки дивіться в програмі «Art Week». Чернівцям вперше випала нагода побачити світ очима київського живописця Павла Шарка. У художньому музеї нині демонструється понад 30 різножанрових картин. Окреме місце в експозиції займають сиднівські пейзажі. Я туди з задоволенням їздив на пленери, писав там картини. Там дуже-дуже мальовнича природа. Першими ці роботи побачили мешканці Сиднєва. За результатами пленеру було організовано виставку. Мені дуже приємно, що сиднівські роботи написані ще 2020 року, коли він перше приїхав до Сиднєва, до садиби Лизовубів, тут представлені. І цих робот дуже багато. Насправді вони тут навіть не всі є. Поглядати його картини – це одне задоволення, одна радість. Художника також приваблює природа Карпат. Є роботи, присвячені шевченківській тематиці, зокрема представлені копії чорно-білих офортів митця. У перші дні широкої війни пензель для Павла Шарка став зброєю. Свої емоції та почуття він зображує на полотні. Так з'явилася «Україна очима» Едварда Мунка. Робота створена у березні 22-го за мотивами відомої картини «Крик». Павло Якович – чи не перший, хто написав портрет захисника Чернігівщини Олександра Мацієвського, який також представлений на виставці. Я був в окупації, зробив першу виставку в Україні. От, і там, я, значить, коли вокруг бухало, гриміло, свистіло, значить, горіло, диміло, це під Бородянкою було. Я забрався в майстерню і писав картину. І писав, і емоційні такі роботи, значить, от, не дуже там старався, і я вкладував емоції. Це був мій протест. Значну частину свого життя 76-річний Павло Шарко присвятив військовій службі. Професійно займатися живописом, брати участь у виставкових проєктах в Україні та за її межами він почав після служби. Таке, мабуть, неможливо, що вийшов на пенсію і став художником. Ні, я до цього готувався все життя. Виставка «Світ очима художника» Павла Шарка триватиме у стінах художнього музею до кінця травня. Приборкати дракона можуть лише найхоробріші. І вони живуть тут. Вперше історію древнього та незламного Чернігова розповіли художники-мультиплікатори. Мініфільм, створений командою проєкту «Книга Мандрівка Україна», було презентовано чернігівцям в художньому музеї «Галагана». Як розповісти історію міста, якому понад 1300 років, за 4 хвилини. Ну, але намагаємось так робити. Анімація, вона дає додаткові нам можливості, додаткові інструменти, щоб зробити це більш цікавим, але ми ж все ж таки намагаємось бути на землі і розповідати реальні історії. Але іноді хочеться додати щось таке, я ж кажу, оповите легендами. В 11 столітті тут утворюється могутнє Чернігівське князівство, яким керує Мстислав Володимирович. І до ісконно чернігівських земель також належать Курськ і Брянськ. Упс! Захоплюючу історію від заснування Чернігова до облоги міста рашистами розповідає наш Семаргл. Я Семаргл – скульптурний символ і захисник цього древнього міста.
Не в кожному місті, по-перше, є такі герої, є такі легенди. Було декілька варіантів. Був Антоній, Антоніївські печери, привиди з печер. Там були, щось ми там думали щодо вашого зеленого берігу якось. Але потім, коли вже зійшлися на Семархлі, то там більшість голосів обрали його і не жаліємо. Над створенням мультфільму працювала креативна команда з 12 молодих митців. Ми можемо похвалитися тим, що ми відкриваємо нові імена як ілюстраторські, так і аніматорів. Марта Лишак – це головна наша ілюстраторка. Ми працюємо з нею разом з 2014 року. Здається, вона була головною ілюстраторкою всіх наших книжок і мультфільмів. Анімаційний фільм про непереможний Чернігів буде цікавий глядацькій аудиторії будь-якого віку. Він спонукатиме чернігівців глянути на своє місто по-новому та ще познайомить з його історією того, хто в ньому не був. Чернігів – то музей просто неба. Чернігів славиться своїми чудовими стародавніми пам'ятками. Кожного, хто прямує до нашого міста-героя, зустрічає один із найвідоміших символів. Катерининська церква в Чернігові – пам'ятка архітектури початку 18 століття, унікальний представник козацького бароко. І це один із найраніших храмів того періоду. Вже на першому намальованому плані міста 1706 року церква була позначена як кам'яна. Побудували її на руїнах храму часів Київської Русі. З давніх давен це територія валу, територія дитинця. Це був центр адміністративний і суспільний центр міста. І Катерининська церква зведена поблизу цієї фортеці, якраз біля в'їзду до міста. Там, де розташований старий київський шлях, так званий. Храм освячений у 1715 році. Свою назву він отримав на честь святої великомучениці Катерини. На час освячення церкви для неї був зроблений дуже гарний дерев'яний різьблений іконостас. Виконаний був він на кошти лизогубів, які будували саму церкву. На самому іконостасі були навіть, як кажуть документи, тумби з гербами лизогубів. І у цьому іконостасі в центрі стояли царські врата. Чудові, дерев'яні, дуже тонкої роботи. Подальша доля цього витвору мистецтва невідома. Сьогодні у храмі можна побачити вже п'ятий іконостас. Архітектура церкви характерна для тієї доби, початку козацького бароко, коли кам'яна архітектура у храмах наслідувала дерев'яне зодчество. Навіть оці вікна у вигляді Христа, які ми бачимо на фасадах церкви Катерини, це теж наслідування отих віконець, вирізаних у вигляді Христа на фасадах дерев'яних церков 17-18 століття. Ну і, звісно, те, що робить цю церкву такою пишною і урочистою, це ті архітектурні елементи, які прикрашають її зверху донизу. І багатопрофільний, дуже складний карниз поверху. До цього карнизу ми бачимо на кожному куту церкви пілястри дуже широкі. Всередині вона вражає своєю вертикальною композицією. Стіни, за козацькою традицією, не розписувались. Стіни завжди були світлими, і оскільки сам інтер'єр таким чином організований, що ніби сходиться до верху, до центрального куполу, то ці світлі стіни ще додавали такого простору і освітлення додаткового церкви. Найбільшої зміни зазнала церква на початку 19 століття. У 1837 році до церкви з західного фасаду було зроблено прямокутну добудову з дзвіницею дерев'яною над нею. Це Покровська церква, власне, була. Тому що церква Покровська, яка поряд по дорозі до Єлецького монастиря розташовувалась, згоріла, і сюди переведено було і саму церкву, і, відповідно, всіх прихожан. Ця прибудова прямокутна з західного боку існувала до 60-х років, поки не була проведена велика реставрація після вже руйнувань, яких церква зазнала у часи німецького бомбардування у 41-му році.
Попри пожежі, Другу світову війну та облогу, чернігівці зберігають свої визначні архітектурні шедеври в автентичному вигляді. Що таке музика? Музика – це мова, якою ми можемо спілкуватись в будь-якому куточку нашої планети. Моя історія як музиканта починається, я думаю, як і в кожної дитини, в кожної людини з дитинства. З того моменту, коли я вперше побачив серію «Том енд Джері», де кіт ганявся за мишкою серед оркестру на фортепіано. І насправді тоді вперше, мабуть, я побачив охочі в мультиплікаційному вигляді вигляд роялю зсередини. Колись бабуся відвіла мене в музичну школу просто подивитись на інструменти, і я тоді наживо побачив, як працюють молоточки, як вони б'ють по струні. Від струни йде коливання, і я тоді зрозумів, що це мені дуже цікаво. Бабуся подарувала мені металофон, це такий музичний інструмент. Відверто, у нас грошей ні на що не було, тобто купити навіть справжній музичний інструмент, на той момент можливостей не було. І чайними ложками я почав підбирати мелодії на слух. І там вже у віці 5 років я спокійно міг зіграти любу мелодію там гурту Space Дідія Маруані. Насправді я ріс на його музиці, і не тільки на його. Гурт Pink Floyd, Metallica. Шлях, як і кожного музиканта, і кожної людини, мені здається, що він є унікальний. І насправді велике щастя йти своїм шляхом. Я насправді дуже щиро бажаю всім людям, які мене оточують, своїм дітям, щоб знайти свій шлях. Він непростий. В мене було роздвоєння, бо я професійно займався спортом і професійно займався музикою. І так цікаво, що доля звела в один день підвищення кваліфікації по карате і конкурс по музиці. І насправді це, мабуть, і стало такий вирішальний момент, що мені треба було обрати. Звичайно, я обрав музику. Коли я спілкувався з відомими продюсерами чи артистами, вони мені говорили, що в тебе шансів тут немає. Інструментальна музика, вона ніколи не буде успішною в цих краях. Потрібно виїжджати за кордон. І насправді, чим більше я цього чув, тим більше я розумів, що я народився тут, я українець, я буду робити все для того, щоб інструментальний жанр тут став цікавим. Я розумію, що українці більше звикли до пісень, вони хочуть чути цей текст. Але повірте, тут настільки багато тексту, його не чутно, це не вербальне спілкування, але він там є. І це емоція, енергія, з якою я ділюсь з глядачем на своїх концертах, своїх альбомах, своїх відеоработах. Я себе відношу до меломана, тому що в мене в плейлісті можна почути від українських виконавців до тих виконавців по всьому світу і по стилю від добре темперованого клавіру Баха і до важкого року. І це все через реп, треп-стиль, R&B і так далі, тому подібне. Для мене головна, мабуть, така, знаєте, кваліфікація музики, вона має бути якісна. Є дійсно музика, яка створена для чогось, для бізнесу, музика на один день, а є музика, яка створюється від душі. От я вірю тільки в поток, що коли він є,
створюється щось цікаве. І тоді воно відчувається по-іншому. І показник тут, на шкірі, це мурашки. Історія з Дід'є – це дійсно це більше, ніж дружба. Це такі відносини між старшим братом, молодшим братом, музичним батьком, музичним сином. Вона довжиною в життя. Батьки розуміли, що найкращий подарунок, який мені можна зробити, це похід на концерт гурту Space. І ми пішли на цей концерт не як стандартні глядачі, тобто концерт на 7-му і ми на 7-му. І ми прийшли години за 3 до концерту для того, щоб спробувати взяти автограф у музиканта. І так сталося, що в той момент там вже було достатньо багато людей, була охорона, зрозуміла історія, і нікого не впускали по цю сторону барикад за куліси. Бігала жіночка, така в шляпці, а я був єдиною дитиною серед цього натовпу. І вона підбігає до батьків, така трошки знервована, каже: «Чого ви мучите дитину? Що ви хотіли? Ну, автограф хотіли. Чекайте тут», вона бере мене за руку. І заводить, це палац спорту, Україна, заводить в гримерку до Дід'є. Через перекладача він питає, чим я займаюся, я кажу, де я музикант. Він бере свій інструмент, дає мені і каже, зіграй щось. І я починаю награвати його мелодію. Його це вразило, він кличе інших музикантів, каже, ану, зіграй іншу мелодію. Джаз блу, наприклад. Я починаю грати його мелодію. Він кличе моїх батьків, зрозуміло, ніхто не володіє англійською мовою. Через перекладача Дід'є каже, що нам потрібно з вами зустрітись на наступний день, бо у вас цікавий син. Ця зустріч відбувається, щоб зараз довго все не розказувати. Він дає обіцянку, що колись ми разом виступимо на одній сцені. Il est là ce soir. Il s'appelle Genia, c'est un petit génie. Цього вечора він тут. Це маленький геній, якого звуть Женя. Женя! Зустрічайте! Женя з Києва! Тиврійські ігри – це був лише перший виступ. Я в ролі маленького запрошеного гостя з Києва виступив з таким легендарним гуртом. Але я скажу, що після декількох виступів, які були після цього, в мене прийшла думка і прям таке бажання, це була мрія, що колись я Дід'є запрошу, я тебе запрошу на свій концерт сольний. І в 2015 році я стримав своє слово, бо було перше таке масштабне шоу в Києві «Знамення», де спеціальним гостем був Дід'є Маруані. Ми до цього часу зрозуміла історія, що ми спілкуємось, ми обмінюємось якимось досвідом, відчуттям цього простору, музикою. У мене є жарт, що коли я подорожую, давайте говорити подорожував, бо все-таки з початком повномасштабного вторгнення я не вважаю любий виїзд за кордон – це подорожі. Це або виступ для благодійної мети, або якась потреба, коли дійсно потрібно виїхати. У мене був жарт, що роялі зустрічають мене, бо дійсно подорожуючи вокзалами, аеропортами дуже часто в Європі, в Азії стоять фортепіано, на яких можна просто сісти і пограти.
Одного разу я ледь не запізнився на літак, бо я переплутав гейт. І я думаю, так, до останнього, тобто через 3 хвилини закриття, я ще сиджу, граю, і потім закінчую, біжу до цього гейту, і я розумію, що це не той гейт. Потрібно було бігти в інший кінець аеропорту. Слава Богу, мене дочекались. Але, насправді, якби мене не дочекались, ця б історія була б ще більш цікавіша, бо я б тоді чекав би в цьому аеропорту, я думаю, що награв би там ще в 10 разів більше цієї музики. Це фантастичний досвід. В чому різниця між великою залою і насправді близьким контактом з глядачем? Ти ніколи не бачиш глобально всіх очей в концертній залі. Коли ти близько, тет-а-тет, ти знаєте, що таке виступ артиста? Це завжди енергообмін між глядачем та артистом. І я дуже багато імпровізую, і це завжди музика про людей. Тому це і цікаво. Кожна країна, вона дарує свої фарби. І коли ти граєш десь в аеропорту, а де, як не в аеропорту чи на вокзалі, ти якраз знаходишся, знаєте, ну от ще базар можна додати, ринок, там, де ти теж відчуваєш повністю все. Тому це дуже класний досвід. Мені його зараз не вистачає. Я думаю, що потрібно це реалізувати знову на Київському вокзалі, щоб трошки збити цю аскому. А, звичайно, віримо в перемогу в цьому році України для того, щоб можна було знову виїжджати і робити такі міні-перформанси. Я був в Білому домі, я виступав в Букінгемському палаці, я виступав на великих площах в арабському світі. Але я виступав як Made in Ukraine, як український артист. І, звичайно, було багато дуже виступів до війни. Але війна змінила все, змінила це розуміння. І ти розумієш, що не дивлячись на те, що ти малесенький такий пазлик, але все одно цей пазлик, який може допомогти трошки наблизити нас до перемоги. Тому, насправді, я казав, кажу і буду казати, що потрібно, щоб артисти виїжджали за кордон. Хто захоче виїхати, знаєте, перепливуть Тису і не повернуться. А ті, хто виїжджають і повертаються назад, я вважаю, що потрібно, щоб вони їздили. Бо музика, взагалі, мистецтво, не тільки музика, воно допомагає відкривати ті двері, які були зачинені. І часто творчість – це є той самий ключик, який відмикає ці двері. Мій приклад. На 1 мільйон євро були куплені генератори в арабській країні, яка взагалі навіть не може офіційно говорити. У них така політика. Звичайно, вони не за Росію, але вони якби не за Україну, вони не можуть про це говорити. Але вони не купили зброю, але вони купили генератори. А до цього моменту, ну взагалі, вони навіть спілкуватись не хотіли. П'ята 13 ранку, 24 лютого, я прокинувся від першого вибуху і в Києві. Я був переконаний спочатку, що це сміттєвоз, який приїжджає періодично в подвір'я. І я скажу чесно, що настільки інформаційний простір вже дзвінів цією війною, що я прокидався за 2 тижні до. І коли я почув другий вибух, я зрозумів, що потрібно будити сім'ю. У мене на той момент було 2 діток і вагітна дружина, зараз в мене вже 3 дітей. Ми почали швидко збирати речі. Зрозуміла історія, що в нас не було ніякого тривожного чемоданчика, бо ми взагалі по своїй природі такі, ну, назвемо це фаталізмом, але в світлому розумінні цього слова. Ми зібрали речі, ми спробували виїхати з Києва, вперлись в першу пробку, передивились з дружиною на двох і зрозуміли, що ми нікуди їхати не будемо. Розвернулись і поїхали назад. Так ми пробули 3 дні в Києві, а на 3-й день, все-таки, коли вже говорили, що кадирівці літять на 10-х та Міл-76 в Київ і все-все-все, все-таки, враховуючи стан родини, ми вирішили виїхати і виїхали, знаєте, куди ми? Не на Західну Україну, а ми поїхали в Полтавську область, ми їхали по Харківській трасі. Взагалі непопулярний напрямок, ніхто не їхав в тому напрямку. За жовтою заправкою, яка там є, хто знає, почали летіти машини на зустрічну смугу і блимати фарами. Коли я зупинився, спитав, що відбувається, кажуть, попереду бій, з'їжджайте з траси швидко.
Назад вже їхати було пізно, ми з'їхали в село, яке було поруч, перечекали, сказали, що можна їхати. І буквально через 2 кілометри ми побачили картину, як наша колона військова, вона стояла, горіла, як вже потім ми дізналися, що піднявся Мі-24 і розстріляв наших військових. Ми все бачили, якби це майже на власні очі. Я переконаний, що все, що ми переживаємо, кожен наш крок, кожна дія, яка з нами зустрічається, вона робить нас сильніше. Є така фраза, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ця вся біль, яку сьогодні переживає український народ, він не може не викарбовуватись на клітинках кожного тіла. Звичайно, музика змінилась, бо ми змінились. Яка вона стала? Це питання для глядачів, для тих, хто слухає цю музику. Музика в цілому лікує, просто є різний тип музики. Музика – це частоти. Наш мозк функціонує на певній частоті, так само, як наше тіло і все те, що нас оточує. Для прикладу, ми ж знаємо, що існує ультрафіолетовий та інфрачервоний колір. Ми його бачимо? Ні. А чому? Правильно? Все на спектрах і на частотах. Так от, коли звучить музика, вона структурує мікрочастиці нашого організму, тобто воду. Ми з вами — це 70% води. Музика може бути різною, вона може бути і деструктивною, вона може руйнувати наші тіла. Я вірю дійсно в формат музичної терапії. Це не езотерика, так як це сприймається досі в нашій країні. Це абсолютно робоча практика, яка задіюється ще з 50-х років минулого століття військовими, які ПТСР пережили військові дії. І як ароматерапія, як музична терапія, це використовується для реабілітації військових. Тому 9 років я це роблю для особливих дітей в Україні, і останні 2 роки я роблю це для наших військових, щоб теж вони отримували ці енергії під назвою музика. Глядачам програми Art Week я дуже щиро хочу побажати віри в себе. Хоч ти і звучить трошки високомірно, але по вірі нашій та буде нам. І коли ми всі разом будемо вірити в те, що наша перемога буде скоро, в 2024 році, кожного вечора будемо або зранку віддавати трошечки своїх сил туди хлопцям та дівчатам на передову, ми з вами навіть в цьому розрізі можемо допомагати нашим військовим. Тому, будь ласка, вірте, все буде Україна, все буде з Богом, ми точно переможемо. Міжнародна хорова постановка «Матері. Пісня під час війни», прем'єра якої відбулася в країнах Європи минулого року, продовжує нагадувати про жахи війни в Україні. Польська режисерка Марта Горніцька об'єднала у виставі біженок з українських міст. До них долучилися акторки з Польщі та Білорусі. Разом жінки протистоять силам, що руйнують мирне життя. У центрі вистави – традиційна українська щедрівка. Вона була широкого розголосу серед шанувальників театрального мистецтва. Лібрето з неї представили на престижному фестивалі в Авіньйоні. Починаючи з 1947 року, у маленькому французькому місті проводиться один з найвідоміших фестивалів у світі. Щороку в червні-липні місто перетворюється на великий театральний майданчик. Вже цього літа українська етномузика вперше прозвучить зі сцени фестивалю. 341 культурний об'єкт, у тому числі 26 релігійних споруд,
150 будівель історичного та мистецького значення, а також 31 музей пошкоджено внаслідок російських ударів за 2 роки широкої війни. Крім того, понад 15 тисяч предметів українського образотворчого мистецтва та артефактів вважаються зниклими безвісти. Такі цифри наводить агентство ООН з питань культури. На підставі супутникових знімків ЮНЕСКО оцінює фінансові втрати у понад 3,5 мільярдів доларів. Протягом наступного десятиліття на відновлення культурної спадщини та сектору туризму Україні знадобиться майже 360 мільярдів гривень.